Пан Петро розповів журналістам, як мерз у сільській амбулаторії під час прийому крапельниць. Там відключений опалення, газ відключений. У приміщенні температура була плюс 8. Можете собі уявити, при такій температурі роздягатися, лягати під капельницю, лизати в мене 3 капельниці одразу. І лизати майже більше години. Аби переконатися, яка температура у приміщеннях Варяцької амбулаторії, знімальна група відвідала сільський медзаклад. У маніпуляційній амбулаторії 4 градуси. Як ведуть у такий холоднечий прийом пацієнтів із двох сіл Варяця та Горобки, а їх близько 2750, з яких понад 600 діти, питання до медпрацівників. До мене йдуть вагітні, абсолютно немає ніяких умов, не можна ні оглянути, ні, роздягнутися, то вже зовсім нема питань, умов ніяких працювати невозможно. При плюс навіть 12, якщо за цілий день нагрієшся, то писати, руки гріти 5 хвилин камін, писати, потім так, укол давати, руки трясуться, коротше холодно. Ні прививку зробити, ні дитину поважити, що я в одязі дитину важу. Як прийшли з вулиці, так на вагу ставлю дитину. На кардіограму до лікаря йду, теж треба роздівати. Працівники амбулаторії розповіли, проблеми з газопостачанням почалися 2 роки тому, коли постало питання забезпечити автономну систему опалення медзакладу. Ми зробили своїми силами, котел поставили прошлий рік, якраз на початку року в січні. Газ ми запустили, але 3 неділі тому прийшли, відключили газ. Навіть не сказати головному лікарю, що вони відключають. Просто взяли, пішли, відключили. Аби з'ясувати, як мотивували у виноградівській філії газового господарства відключення газу, звернулися до головного лікаря амбулаторії Бориса Івегеша, який одразу почав дзвонити за дозволом до вищого керівництва. Головний лікар амбулаторії на камеру коментувати відмовився. На відміну від головного лікаря, медпрацівники амбулаторії пояснюють, чому відключили газ. Причина – бумага, звісно, ходили. Ми ціли, півроку ходимо бумаги, техумови, не дають нам вже цілий рік. Виплачені техумови, то все, газове. Аби пролити світло у плутанині з документами, знімальна група відвідала філію «Закарпатгазу» у місті Виноградів. Та тут керівництво на місці не застали. Телефоном нас переадресували до прес-служби обласної організації. Після перемовин з прес-секретарем нас знову направили за коментарем до виноградівського відділення. Амбулаторія Варяця звернулася з проханням провести газифікацію їхнього приміщення. У 2015 році написали заяву на технічні умови. Технічні умови проплатили, але не отримали. Проектну документацію не замовили, не виготовили, будівельно-монтажні роботи не виконали. Ці роботи їм виконала невідома організація без оформлення відповідним чином документів. Тобто для того, щоб отримати газ, необхідна проектна документація, узгодження проекту, узгодження лічильника, експертиза на проект, здати ці всі документи в виноградівське відділення, провести пункт газу. Цього всього не було. Їм якась невідома особа провела газифікацію. Вони самовільно розпочали користуватися газом. Лічильник придбали невідомо де, лічильник був не опломбований. Договір на постачання, транспортування газу відсутній з будь-якої організації. На питання, чи можна здійснити пуск газу, аби пацієнтам було тепло в амбулаторії, а документи дооформити згодом, каже категорично ні. Закон відстрочки не передбачає. Крім того, без цих кроків угоди на транспортування, постачання газу ніхто з ними не заключить, бо це бюджетна установа, що до слова відноситься до районного відділу охорони здоров'я, який і виступає замовником усіх послуг. У нас зроблено техумови, в нас стоїть лічильник, відповідно в нас є ліміти на газ і оплачуємо ми газ відповідно по лічильнику. Ще треба нам генеральний план, але на то треба кошти і немалі, яких ми на даний час не маємо. А сільський голова міг залишити амбулаторію так, як вона була, ми йому просто відшкодовували. Так що чому він таку свиню зробив, це можете в нього запитати. Виявляється, пан Петро, який звернувся до редакції, колишній сільський голова, якого у кінцевому рахунку і звинуватили у всьому.